У Страбичові 8 листопада відзначають храмове свято – великомученика Дмитра Солунського. З нагоди цього дня у новозбудованому храмі святкову літургію провів владика Феодор. Ми сьогодні святкуємо вам День великомученика Дмитрія, одного з багатьох мучеників Церкви Христової, яку церква найменувала великомученик. Це людина, яка постраждала в 4 столітті і дуже багато людей обернула до християнства. Ми сьогодні торжественно молимося великомученику Дмитрію, щоб Господь дарував мир нашій рідній українській державі, дарував здоров'я, тому що багато на його мощах, які знаходяться зараз в місті Фесалоніки, створюється чудес, які молитви великомученика Дмитрія Господь посилає людині по вірі і по молитві до цього великого годника Божого. Митрополити зустріли з почестями. Процес святкування розпочався з пісень та молитви. Присутність зажив святкування у нас віру, надію і любов у Господа нашого Ісуса Христа. Дякуємо вам, Владико, за радість вашого приїзду. Нехай Господь дарує вам сили, мудрості, наснаги у здоров'ї і надалі працювати на церковній ниві. Молитися за нас. Це свято стало особливим для громади. Маю за радість третій раз поспіль на протязі року ми молимося на літургії, очолювані нашим владиком Феодором. Вчора ми були в Горондії, а сьогодні у нас логічне завершення освячення храму. Храму Дмитрія Солунського. Також сьогодні освятили новозбудований храм жителі села Щасливі, що це зробив саме високопреосвященніший владика Феодор. Як ми бачимо, сьогодні в перший раз в цьому храмі у нас пройшло свято великомученика Дмитрія Солунського. Побудований новий храм, і храм побудований у 2021 році на 6 травня на свято Георгія Побідоносця. Ми освятили престол і освятили церкву. Сьогодні за участю владики Феодора була святкова літургія відслужена. Чимало мешканців громади та навколишніх населених пунктів зібралися на богослужіння. Жителі села щасливі та натхненні сьогоднішньою службою. Ми сьогодні прийшли на свято, бо праздник у цьому селі. І будемо святкувати гарно. Ми раді, що сьогодні такий хороший праздник, погода хороша. Владика нам дуже гарно провів службу, і ми дуже раді. Ми його дуже чекали, і ми дуже раді. Дуже гарно, дуже ми це полюбило. Я по многих праздниках хожу, але так тут і хор дуже гарно. І молитви Божі. Такою відчувала, ну, як вам сказати, як дуже до Бога ласкавого.